Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Угору розповіли про інцидент на Кримському мосту. Багато бронеавто РФ не потрапило на фронт. 5 бронеавтомобілів російських терористів ЗСТС «Ахмат» не доїхали до зони бойових дій. Про це йдеться у повідомленні Головного управління розвідки Міністерства оборони України в Телеграм. 26 березня колона з 5 машин ЗСТС 34-ї окремої мотострілецької бригади їхала Кримським мостом у напрямку окупованого Криму. Втім, за офіційними даними, здолати свій шлях до кінця їм перешкодило перевищення швидкості та недотримання безпечної відстані під час руху у складі колони, зазначили у розвідці. Як результат, додали в ГУР, 4 з 5 машин потребують значного ремонту, а «Ахмати» їхали до Херсонської області та мали доукомплектовувати підрозділи окупантів, які діють на Придністровському напрямку, повідомили в ГУР. В той же час джерела повідомляють, що під час руху колони по мосту таки вдарили безпілотні апарати. Інформацію повідомляє телеграм-канал «Морський вовк». За закупівлю комплексів УРЛ БПЛА, які мали протидіяти безпілотникам над мостом через Керченську протоку, тепер судять полковника Росгвардії. Після ураження Кримського мосту 8 жовтня 2022 року, який і досі перебуває у ремонті, та в обмеженні експлуатації, в РФ продовжують шукати винних. І попри те, що основною версією РФ є підрив фури, але крайнім вже зробили полковника Росгвардії Сергія Волкова, який очолював відділ технічного розвитку та ресурсного забезпечення морського управління. Його арештували за закупівлю за 395 мільйонів рублів. 5,1 мільйонів доларів, двох комплексів РЕП ОРЛ БПЛА, які призначені для радіолокаційного виявлення, супроводження та придушення каналів управління БПЛА малого класу. Сам комплекс ОРЛ БПЛА був розроблений Ростовським інститутом зв'язку ФГУП РН і ЄРС. Хоча на сайті самого підприємства відсутня будь-яка згадка про нього, але ця подія доволі широко висвітлювалася у російських ЗМІ, особливо місцевого рівня. Як пишуть російські ЗМІ, два таких комплекси у 2020 році були закуплені для 39-го морського загону Росгвардії, яка охороняє міст. Вже у 2021 році під час випробування комплексу РЛ БПЛА була виявлена його повна безпорадність. У зв'язку, далі цитати, з відсутністю технічної можливості радіопридушення БПЛА у певних частотних діапазонах і навіть у найбільш поширених каналах передачі даних. Через рік, літом 2023 року, заступник директора Росгвардії наказом призупинив експлуатацію ОРЛ БПЛА. Як виглядає цей комплекс ОРЛ БПЛА та які його задекларовані характеристики, невідомо. На сайті ФГУП серед продукції він не фігурує, і як будь-яка інша аналогічна продукція. Але з огляду на опис, головною метою цього комплексу була боротьба з цивільними дронами, і виходить, що виріб за 2,5 мільйони доларів не міг подавати навіть діапазон Wi-Fi. Який використовується для управління такими квадрокоптерами. В цій ситуації цікавіше те, що, за словами адвоката російського полковника, ОРЛ БПЛА активно постачався до силових структур РФ. Тобто рашисти витратили далеко не 1 мільйон доларів на брухт. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Обов'язково переможемо разом.